Что там? Як в цьому, як в Мадагаскарі, дерева такі, красота. Ну. Все. Вставайте, я пофоткаю. Маргаритка, бери. Бери, Вікусь, бери шаріка. Бери, Влада, ти стісняється. Ну що, молодь? Давайте, ну. Давайте, ну. Бо я дивлюся, в нас друга пішла в куточку, а ви ще перші не можете. Да-да. Дашка, помахай. Помахай, помахай. Костя тут, а Льова десь там, а, вон, біля вікна. Вона скоро буде. Мене. Диви, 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 Льова не розуміє, що робиться. Диви, диви, стоїть, не розуміє. Ну, не розуміє, що робиться. Ну, я теж хочу глянути. Ну, що ж там? Ага, клас. Ну. Щось там я не поняла, я з тобою пишу. Але я хотіла. Є собою справа, Юля, йдам на кухню. Я, звісно, не піду. Юля, а там його заспокоювали, така хата жіна, вона мені. А знаєш що? Треба інтенсивність поставити. Я в інстаграмі, пам'ятаєш, я скидав цей настройки. Ну, да? Диви, як чітко. Дашка, Дашка, помахай ручкой. Дашка. О.
Може, тобі без молока поки ще не спеку? Ліка, дивіться, як вона. Без молока ти спеку? Я зараз скажу. Є одна кава з молоком. Хто хоче каву? Каву? З молоком. Другою? Каже, половину відкликала. Чуть-чуть.